Світло і гречно вітаємо глядачів Суспільного і зичимо молодості. Бо наголоси сьогоднішньої теми дня якраз молодість, молодіжність, експертність і освіта, просвіта. Про це будемо говорити сьогодні, бо уряд щойно ухвалив типові положення про молодіжний центр і про експертну раду при молодіжному центрі. Цих документів давно воліла спільнота, активна спільнота, громадські активісти, які їх розробляли. Нарешті вчора вони були затверджені і ухвалені. Ну і якщо ми вже робимо наголоси на молодіжності, експертності, а експертна рада, то хочеться зробити наголос і на радості. Не знаю, чи можемо ми це зробити. Зараз дізнаємося у гостя, який в нашій студії, який якраз найбільш фаховий із цієї теми дня. Ярослав Храпський очолює наш обласний центр молоді. Вітаю, Ярославе. Власне, цю тему про молодіжну політику, про молодіжний центр ми неодноразово піднімали в ефірах, говорили про те, що, на жаль, вона недостатньо артикульована саме такою державною мовою, мовою документів, мовою регламенту. І ось це, врешті, відбулося вчора остаточно. Що це означає і що це означає для Запоріжжя, зокрема? Дякую, по-перше, за запрошення і за те, що ви піднімаєте найважливішу тему молодіжної політики і в цьому тему молоді і розвитку молоді. Якщо казати простими фактами, то до вчорашнього дня ми не мали документу, який би регулював нашу діяльність як установ, які працюють з молоді, саме молодіжних центрів. Тому що, на жаль, навіть не існує закон уніфікований, закон про молодь. І, відповідно, ми мали таку позицію, що молодіжні центри підпорядковувалися і були з своїми установчими документами культури, освіти, спорту, позашкільної освіти, але ні в коєму разі не молодіжної політики. І тут потрібно сказати, що ми отримали фундаментальний документ, це типове положення, і він буде як статутний, він може бути засновницьким, або на основі цього документу молодіжні центри вже діючі повинні переформатувати і створити нормальний статут, нормальний установчий документ, який буде регулювати їхню роботу і, відповідно, буде регулювати частково їхнє наповнення. А він, власне, дозволяє і створювати молодіжні центри, це є не лише тільки ті, які вже сьогодні є, які є центрами молоді, і в чому тут може бути розбіжність? Точно. Дивіться, в нас наразі існує величезна кількість установ, які працюють з молоді. Їх наразі більше 3000. Молодіжних центрів максимум 50. Це інші позашкільні гуртки, клуби за місцем проживання для підлітків, які підпорядковуються освіті, культурі, в тому числі підпорядковуються соціальній політиці. Таких гуртків багато, але саме формату філософії молодіжних центрів не так багато. Що нам це дасть? Це дасть можливість місцевій раді створити молодіжний центр. Тому чому не створюють молодіжний центр? Бо нема документів. Ми ж розуміємо, що це отримання з бюджетних коштів, з місцевих бюджетів, в тому числі, не з державного. Коли ви приходите в відділ фінансовий, в тому числі, вони кажуть, а як ми можемо фінансувати того, чого немає? Установи, якої немає. Установи, які немає документації на папері. А зараз ми створили документ, який, до речі, зобов'язує Кабінет міністрів, в тому числі профільне міністерство, Міністерство молоді та спорту, створити типові посадові штатні розписи, створити штатні оклади і створити, відповідно, типове повністю регулювання діяльності щодо працівників, тому що цього раніше не було. Ми в подальшому, можливо, побачимо навіть професію класифікатора, яка буде називатися молодіжний працівник. Це точно є в багатьох країнах, цьому навіть навчають на академічному рівні, і ми точно зможемо, люди кваліфіковані. Тому що працювати, знаєте, як люди кажуть, є дві страшні речі в цьому світі. Відповідно, це атомна бомба і художня самодіяльність. І ми повинні розуміти, що молодіжна політика в більшій частині в форматі художньої самодіяльності вона повинна бути відточена, професійно. І цьому потрібно підвищувати кваліфікації і навчатись. І для нас, представників діючих молодіжних центрів, це фундаментальна річ, тому що ми, скоріш за все, забудемо про 3200, тому що різниці зараз функціонально в посадових окладах керівника і фахівця, який
вибачте, займається клінінгом або сторожа, жодної не існує. Посадові оклади у всіх 3200. Можливо, відповідно, там є преміальні фонди, але це вже питання преміальних фондів. Премії все ж таки нараховуються по специфіки іншої. Ну, це суб'єктивний фактор, який ви мати втручається. конфлікт з керівництвом, ви можете невисокі показники роботи і премії не будуть нараховуватися. А тут ми маємо можливість мати більш-менш адекватні, тому що ми точно знаємо, що розроблять точно для всіх сітка, вона буде більш-менш доцільна, і це дуже важливо. І в цих типових положеннях сказано, що на це піде півроку, дається на це півроку. На це півроку це стандартна процедура для будь-якої нової інституції дається так само, в тому числі для коли відбувалася реформа Суспільного, бо ж розуміємо, що не одразу були затверджені конкурентноздатні ринкові зарплати, це б займало певний час. І ми це розуміємо, але ми маємо надію і точно маємо вже знання, що міністерство такі речі вже готувало і воно має вже драфти і зможе в найближчий час після вже отримання відповідного доручення такі штуки розробити, і вже, відповідно, вони затвердяться. І Міністерство тут молоді і спорту знайшло порозуміння із Міністерством фінансів. Це було дуже важко. Ви розумієте, що створення будь-якої установи, яка в тому числі фінансується з бюджетів місцевих, обласних і частково, можливо, з державного, це фундаментальна річ, тому що два головних міністерства, відповідно, це є профільне, але не зачастіше, воно навіть є головними. Є Мінфін і Мін'юст. Тобто, щоб пройти Мінфін і Мін'юст, ви точно отримаєте по 200 сторінок зауважень. В тому числі це було і в нашій порядку. При наданні першої редакції до Мінфіну ми отримали від міністерства, відповідно, отримали 198 сторінок зауважень. Тобто там не спідається, там дублюються функції тієї установи, там дублюються функції тієї установи, там неможливе фінансування, там, відповідно, дуже важливе питання, що ми визначили в цьому типовому положенні, це є проривом в українському нормотворчому полі, що засновниками можуть бути окремо місцеві ради, в тому числі, юридичні особи, місцеві ради, вони можуть бути комунальними, можуть бути засновниками громадської організації, і центри можуть бути громадськими. Їх може бути кілька в області, в місті. Їх повинно бути і так кілька. Філософія молодіжних центрів – це філософія місця, де ви можете провести вільний час після школи, після навчання і провести час корисно. Це не філософія спорту вищих досягнень, це не філософія розвитку творчості, прям от такі кружки, де ви маєте можливість професійно займатися. Це питання просто провести час, отримати якісь знання, в тому числі в форматі неформальної освіти, і для нас це дуже важливо. І ми точно знаємо, що в подальшому на основі цих вже документів ми будемо легше працювати, ми маємо можливість вже жити офіційно. Тому що всі ми розуміємо, нещодавно відбулись парламентські слухання на тему молодіжної політики в Україні, і в тому числі в умовах децентралізації. Ми мали за щастя мати виступ і доповідати на тему децентралізації молодіжної політики, і в тому числі молодіжної інфраструктури. Так ми можемо звітувати, що в громадах вже існують молодіжні центри краще, ніж в місцях обласного підпорядкування. Чому? Бо громада вбачає це необхідним збудувати або старий будинок культури, або, можливо, просто не збудувати, а відремонтувати. І надати можливість молоді проводити там час. Молоді цікаво, вона не їде, вона проводить час змістовно і не шукає іншого, можливо, зовсім негативного впливу на своє здоров'я в тому числі. Оце і є про урахування соціальних потреб, яке має бути з'ясовано на місцях. Тут єдине, в мене є побоювання, наскільки буде ця комунікація налагоджена, наскільки ці соціальні потреби будуть винайдені і далі задоволені, наскільки тут може розумієте, бути. Якщо ми рік назад, можливо не рік, а роки з два тому назад, при слові «молодіжний центр» не мали взагалі розуміння, і особисто я не мав повного розуміння, що ж таке молодіжний центр. При слові «державна молодіжна політика» ми взагалі не розуміємо, що таке державна молодіжна політика. Зараз потроху ми, по-перше, є найголовніше, ми отримуємо трошки більше фінансування, воно вкрай мале. Вкрай мале, тому що на наступний рік, наприклад, обласна цільова програма «Молодь Запорізького краю» орієнтовно 1 400 чимось тисяч, відповідно, гривень. Але рівні затвердженості цієї програми, тобто скільки це орієнтовний план, необхідний обсяг. При тому, що ми повинні розуміти, що за 1 400 000 гривень
послуги зможуть отримати лише там до 40 тисяч молодих запоріжців, ну в тому числі мешканців Запорізького краю. Тому що ми розуміємо, що заходи повинні бути змістовними, опрацьованими, вони повинні бути надаватися в повній мірі, вони повинні бути не куцими в тому числі. Не художня самодіяльність, мені Да, вони повинні бути досить на нормальному рівні, щоб люди цим були зацікавлені. Тому що дуже тяжко відходити від старої моделі, зігнати, показати, надати грамоти і відправити додому. Для цього, до речі, про кілька інновацій я хочу все-таки почути від тебе, що це означає експертна рада при молодіжному центрі, бо це теж в типовому положенні. Це якась інновація керування, управління? Інновації управління, в тому числі інновації управління. Якщо ми зараз бачимо, то відповідно всі комунальні заклади і установи, підприємства підпорядковуються відповідно засновнику. Так. Або органу управління наприклад, у нас це є обласне управління. Або, наприклад, це є там профільний заступник мера. Та людина, яка займається непосередньо оперативним управлінням цих молодіжних центрів. Підписує фінансово, в тому числі документи, кошториси, плани. Від тут ми можемо створити тут ми можемо створити відповідно експертну раду. Вона повинна була називатись наглядовою, але після зауважень відповідно Мін'юсту ми змінили. І вона називається зараз експертна рада. Відповідно, експертна рада в своїх повноваженнях затверджує річний бюджет, ну як незалежний аудитор, гравець. В тому числі до її складу будуть входити представники громадських організацій, представники державного сектора в обличчі тих ж самих профільних управлінь і представники засновників. Відповідно, це або відповідних місцевих рад, або відповідно бізнесу, тому що ми передбачили можливість молодіжних центрів бізнесових. Який формат? Це є не підприємство. У нас є багато благодійних, ну не фондів, благодійних молодіжних центрів, де, наприклад, от бізнес фондує діяльність якоїсь установи, яка працює з молоддю, не тільки з молоддю, з підлітками, в тому числі з підлітками важкими, з інклюзією. Є великий гарний приклад, це благодійний фонд «Дай їм радість» в місті Дніпрі. Вони мають великий молодіжний центр, і вони не отримують жодного фінансування бюджетного і жодного фінансування донорського. Майже все фінансування відбувається за рахунок, відповідно, благодійників фізичних осіб або юридичних осіб, приватних благодійників, комерційних. І рівень їхнього фінансування набагато навіть більше, ніж в установах, які функціонують і працюють з молоді державного бюджету. Тому що люди мають довіру. А тут же мають інструмент, щоб працювати в правовому полі і називатися молодіжним центром повноцінно. Ця експертна рада буде працювати на громадських засадах? Чи вона Ні, вона відповідно буде створена на громадських засадах. Вона там це не штатні працівники, відповідно, вони мають певні свої прописані функції, і вони ці функції досить вузькі. Тобто вони не зможуть там оперативно управляти, вони зможуть там затверджувати плани, затверджувати звіти, відповідно затверджувати штатні розписи, затверджувати бюджет, в тому числі це дуже важливо, тому що бюджет буде обговорюватися і затверджуватися відповідна експертна рада. Но ми повинні ще розуміти, що ця експертна рада не обов'язково для створення в тому форматі, що якщо ми не змінимо зараз статутні документи вже діючі, то відповідно ми таку можливість створити експертну раду не отримаємо. Але я думаю, що процес піде і потрохи ми будемо, в тому числі і статут нашої установи, змінювати і приводити в діючі норми. Тому що ми знаємо, що багато змінилось. Особисто наш центр функціонує в форматі нормативно-правової документації культури. У мене є заклад культури, який надає культурні послуги. Це не досить правильно. Точно, ми і такі також надаємо, але не тільки. Радше просвітництво. Я тому і говорила про і ресурсне забезпечення діяльності. Тобто кабінети – окей, концертна зала – окей, звук давайте, сцени є, міні-грантінг там, все повністю ми надаємо. Тобто тепер ви переформатуєте трохи ці документи і будете вже так, щоб де-факто і де-юре співпадало. Це тепер з'явилася така можливість. Так, є можливість, тому що раніше такої можливості не було. Тобто ми жили, але формально, ну сьогодні раз, два і все. Тобто ви знаєте, що ви можете, а ви знаєте, що запит, який на вас є, ви можете ще розширити цей запит. Точно. Чи ви... Дивіться, якщо казати про розширення, існує декілька варіацій. Або будувати зонтиком, відповідно, обласний і є місцеві, але це не дуже правильно. Місцеві громади повинні відповідати на свій запит і створювати свої молодіжні центри в громадах. І фундуватися, відповідно, зі своїх бюджетів. І вони мають такі бюджети, тому що ми розуміємо, що бюджет спроможної громади, він досить високий, і якщо люди шукають вчителів на 15 тисяч, якщо люди шукають лікарів на 10 тисяч, так, це не центр міста, так, це, можливо, потрібно поїздити, можливо,
умови проживання точно Трошки не такі, інші, як в так. місті. Але питання, що є зарплати, є можливості, є клієнти, є кому ви будете надавати послуги, є попит. Питання в тому, що громади ці кошти мають, і вони будуть створювати. Такі практики вже існують. Тобто тут ви будете вже на місці орієнтуватися, зараз просто переформатувати. Точно. Про просвітництво, про освіту, про громадянську освіту, якою варто займатися. І мені дуже подобається, коли ти говориш, ми розробили, ми. Тобто тут дійсно почули ту думку, яка була ваша, з якою ви зверталися, причому це з 2014 року, здається, так? Точно. Це Все, тут можна говорити, що це нарешті почули. Молодіжної і політики, воно здійснили. досить давно. Після реально, після еволюції, і ми і в громадському секторі, і по державному, і в комунальному продавлюємо, тому що це потрібно, як і громаді, це потрібно діючим молодіжним центрам, і це потрібно нам, повністю молодим людям. По громадянській освіті ми повинні розуміти, що громадянська освіта тема зовсім не нова, її років з 20, спочатку, можливо, навіть заснування нашої країни. Питання в тому, що таке громадянська освіта. Це питання досить важке. Є певні дефініції, точно є певні визначення, але зараз ми прописуємо чергову. Я маю на увазі, це профільні експерти, це відповідна група РПР, яка займається відповідно освітою, в тому числі після прийняття закону, де закріплена неформальна освіта, це значно полегшує розвиток громадянської освіти. Тобто реанімаційний пакет реформ, ми говоримо зараз. Реанімаційний пакет реформ і не тільки. Там багато. Це досить дуже гарний приклад, коли Міністерство освіти там в обличчі заступника Ковтунця змогло зібрати людей, як, наприклад, Микола Ляхович, начальник відділу національно-патріотичного виховання Мінмолодьспорту. Людина дуже емоційна і прогресивна в форматі національної ідеї, національної свідомості. Є представники зовсім іншого табору громадянського суспільства, які мають дуже, можна сказати, ліберальні погляди на діяльність громадянської освіти. І коли ці два титани скрещуються, і вони змогли продавити. Тобто вони знайшли ті точки дотику, які і є. Не в більшості випадків так. Вони знайшли концепцію, яка буде полягати в тому, вона, до речі, буде скоро опублікована для загального доступу, вона зараз майже дописана, буде полягати в 5 ключових факторів. Можливо, вони трошки ще відозміняться до кінця публікації. Перший фактор – це є права людини, в широкому розумінні права людини. Тому що ми розуміємо, що громадянська освіта права людини повинна включати обов'язково. Наступний крок – це, відповідно, інклюзія. Інклюзія різна, різні цільові групи, різні категорії. Далі ми бачимо, відповідно, національно-патріотичне виховання, але у форматі національної свідомості, розуміння себе як українця, не в форматі цього, що ми звикли шароварщини, а в форматі свідомості, в форматі розуміння, в форматі глибини. І свідомості, національної пам'яті, і історичної пам'яті. Історична пам'ять, національна пам'ять, розуміння всього українського, тому що громадянська освіта, формальна освіта може навчати історії. А глибини і розуміння повинна все ж таки навчати громадянська освіта. Те, що поза шкільною освітою, то, що ширше. І ще ми, відповідно, маємо такий напрям, як виборчі, як вибори, свідоме голосування і загальне широке розуміння формат управління і спільне управління державою. Тобто партисипація, бюджети, який обирає владу свідомо. Бюджети участі, можливості застосувати якісь методи в форматі петиції, можливо застосувати, як можна громадянину брати участь в управлінні державою. І це дуже важливо. Відповідно, ці речі будуть прописуватися вже при підготовці професійних педагогів. І ці речі будуть прописувати в шкільних, дошкільних програмах, відповідно, як базові, які необхідні для вивчення. Усіх цих 5, принаймні ці 5 точно увійдуть. Ці 5 точно основні, і вони точно є маркерами, які ми будемо бо про права людини, про інклюзію це точно треба вже з дитячого садочку, власне, як і про партисипацію, як і про участь і все інше. Якщо б, наприклад, вивчати права людини з 10 класу, це вже не є актуальним. Тому що, наприклад, булінг і все інше розпочинається вже з 1-го, з 3-го класу, і діти не досить себе комфортно почувають. Якщо вони мали вже знання, вони б точно змінили своє співвідношення до підлітків і до своїх однолітків точно. Чому ми про це говоримо в контексті теми дня, теми молодіжних центрів? Тому що молодіжні центри будуть одними з тих установ, які будуть надавати ці послуги, в тому числі в форматі своєї діяльності, як основної, статутної, в тому числі як в форматі діяльності додаткової при організації якихось тренінгів, якихось просвітницьких заходів. І це дуже важливо. Наш центр, який ви очолюєте, може це собі дозволити. Ви цим і займаєтеся. Я просто до того, що ви це і перепишете тепер в свої статутні документи. Це буде вже ваша послуга. Послуга частково так. Безумовно, частково так, але ми повинні розумітися в тому, що ми ж надаємо як велика ресурсна база. Маємо меморандум про співпрацю з закладами, які працюють
соціальній сфері, захистами соцзахисту, захистами, які надають первинну та вторинну правову допомогу, які проводять просвітницькі заходи зі своєї тематики. Так. А ми є тим місцем, куди, як хаб, коли люди заходять, отримують знання і виходять. В тому числі з цих тем важливих для сьогодення. Але клієнтами буде все-таки молодь, тобто ми тут все-таки вікову категорію обмежуємо. Бажано Чи молодь. це може бути не тільки молодь? Бажано молодь, звісно, бажано молодь для нас, але ми не обмежуємо, точно не дискримінуємо і не обмежуємо. Якщо молодь... права людини, то точно не можна дискримінувати. Точно, за віком. точно. Да. Люди приходять, і ви знаєте, що багато людей, особисто у нас є випадки, наприклад, коли є пільга, на жаль, в Запоріжжі пільга на проїзд для студентів ще не реалізована, ця норма не імплементована в місцеве законодавство, але є такі пільги, коли для студентів, відповідно, є пільги в міському транспорті. І ми бачимо, коли, наприклад, заходить бабуся, каже, а я не по пенсійному, я по студентському. Є люди, які отримують освіту досить в зрілому віці. І тут так само, якщо люди хочуть отримати знання, в тому числі підвищити якісь свої певні компетенції, то хай заходять, і ми тільки з радістю відкриті. Це прекрасний девіз дня, я б сказала, наступного року, коли бабуся заходить і каже, я не по пенсійному, я по студентському. Точно, і я продовжую вчитися. Це і є тема наступного року. І це найголовніше, це не є нашою темою, це тема виключно освіти, освіта продовж життя. Ми ж розуміємо, що постійно світ трансформується, в тому числі трансформується законодавство, в тому числі трансформуються суспільні процеси. І освіта дорослих, освіта продовж життя повинна провадитись постійно. Це, відповідно, не тема молодіжної політики, це тема виключно освітян. Але тут потрібно розуміти, що і освітяни, в тому числі, які працюють в громадському секторі, можуть отримувати певні, ліцензуватися і отримувати певне право на заняття такої діяльності. І вони будуть цим займатися. І це дуже важливо. Бо ми йдемо до економіки знань, принаймні прагнемо туди прийти. І наостанок я хочу, щоб ми ще раз закольцювали, так би мовити, округлили наше. Ми починали з того, що, отже, від учора ухвалена, є молодіжні центри. І тепер зрозумілішою стала молодіжна політика. Як це можна сьогодні, от тут і зараз, сконцентровано назвати? Отже, що таке державна молодіжна політика і як молодіжні центри сьогодні будуть в ній діяти? Якщо назвати, що таке державна молодіжна політика, це точно ряд заходів, відповідно, заходів на забезпечення соціальних потреб молоді, на забезпечення її становлення, розвитку. В тому числі молодь як соціальна категорія. Як групи, як соціальна група, тому що молодь – це окрема соціальна група, і її потрібно називати окремо. І, відповідно, розвиток її трьох головних компонентів. Розвиток інтелектуальний, розвиток емоційний, розвиток фізичний. Це три головні компоненти, які включають державну молодіжну політику. І тепер завдяки молодіжним центрам, принаймні це вже більш регламентовано буде. Ми маємо надію, що це станеться. І маємо, що в подальшому ми зможемо отримати розвиток розвитку молодіжних центрів в громадах, в тому числі в невеличких, тому що це є реально тою потребою для громад. Дуже важливо. Отже, ми завершуємо рік тим, що все тільки починається. Для молодіжних центрів так. Я думаю, що рік 2018 буде проривом для відкритті нових. Тому що, наприклад, ми отримали документи, отримали типовий штатний розпис. Фінансування невелике. Це мінімум 2 штатні одиниці, це є приблизно 100-150 квадратних метрів території, це закупівля обладнання, все. І ви отримуєте реально діючий молодіжний центр, де діти приходять, де приходять підлітки, де приходять молоді люди і проводять змістовно свій час. Спасибі, Ярославе. Спасибі всім, хто був з нами. Отже, таке ресурсне завершення у нас цієї програми і цього року. Сподіваємося, що в 2018-му у нас буде і привід, і причина, і ота радість, наголосна радість, з якою ми сьогодні починали. Спасибі вам і спасибі всім, хто був з нами. Хай щастить. Тема дня. Оперативно, достовірно, по суті.